Друзі, всім привіт! У нас на каналі проводиться розіграш цілих 5 призів. Я думаю, кожному рибалці буде приємно виграти щось для себе та використовувати ці призи у рибалці. Тому зараз хлопці розкажуть про призи, а потім я вам розкажу умови, які треба буде виконати, щоб виграти саме цей приз. А за перше місце ви отримуєте фідера Magnum Black з розміром 3 метри. Дуже підійде для починаючих фідеристів, також вона підійде і для більш таких продвинутих. Ну і для нашої річки Стирта це взагалі паличка просто безподобна. За друге місце ви отримуєте катушку фірми «Флагман», яка підійде вам для пікерного дивша, так і для донного. Любителі половити карасиків ми подаруємо за третє місце джокерка. Паличка є дуже легенька, удобна. За четверте місце ми вам підженемо ситу компанії «Флагман» серії «Армадейл». За допомогою нього ви зможете свою прикормку завоздушити, рівномірно зволожити та позбутися комків. А за п'яте місце ми вам підженемо отакий куканчик для любителів спінгової рибалки, якої у нас на каналі мало, але все-таки вона ще буде дочекатися осені. Під'ємна річ для тих рибачух, які сплавляються лодкою по річках та можуть сюди чіпляти свої трофеї. Так що, друзі, як ви бачите, призи є доволі непоганими, а щоб виграти ці призи, вам потрібно зробити. Перше, підписатись на канал «Файна компанія», друге, підписатись на канал «Не просто рибалку», третім пунктом є вступити в групу вайбері «Тихий берег», ну і четвертим, прокоментувати це відео знизу і поставити лайк. Всі ссылки на канали та групу вайбері ви можете побачити під описанням цього відео, так що перед тим, як участвувати, не забудьте відкрити свої підписки на каналі, щоб ми побачили, що ви саме підписані на нас та на канал «Не просто рибалка». Тому всім щастить!